Playing a game of whack fuck here. Whack! Ти чуєш цей шум? Це твій інвертор, який перетворює твій дім на літак, що злітає. Постійно гудить, вентилятори крутяться на максимальну потужність, ніби живеш на злітній смузі. Тому ми модернізували інвертор, тепер він тихий, він не гудить і не дістає тебе своїм шумом. Це інвертор на 4,2 кВт торгової марки Allure Prime, який має максимальний струм заряду акумуляторної батареї 100 Ах. Зараз ми можемо побачити, що йде заряд акумуляторної батареї струмом 50 А. І ось як він шумить. Його майже взагалі не чути. Тим більше, він має гарантію 2 роки не в Китаї, а тут, у нас в Україні, в офіційному сервісному центрі. Всю необхідну інформацію ви зможете знайти де? В описі під відео.